збили даний літальний апарат на державному кордоні з Російською Федерацією. Та для скорочення часу та збереження життя особового складу було прийнято рішення командиром групи для застосування службової собаки на пошуку місцевості. Собака знаходилась у вільному пошуку та обозначивши своєю посадкою, усадкою біля даного апарату. Після чого група підійшла, обшукала місцевість та в подальшому була передана ця пташка в руки спеціалістів БПЛА. БПЛА-розвідник. Він також може коригувати артилерію і, так скажем, виявляти наші позиції. Має вагу 7,5 кілограмів. Він ціниться тим, що його можна також запускати з рук за допомогою еластичної катапульти. Посадку він робить завдяки парашуту маленькому, який в нас також є. В нього повна автономність від навігаційних систем, і сигнали РЕП його ніяк не перехвачують. Він має всі деталі з передових, так скажем, країн. Но завдяки санкціям наших міжнародних країн-партнерів Росія більше не в змозі виготовляти ці БПЛА. Зевс знаходиться в моїх руках з трьохмісячного віку. Зараз йому 4 роки. В нього посада розшукова. Розшукова собака. Він працює по пошуку злочинців та знешкодження, затримання їх. Це для захисту очей, щоб не було ушкоджень на очі під час пошукових дій в лісосмугах та лісі. Службові собаки своїм життям спасають життя нашим військовослужбовцям.